Аварія, в яку потрапив 24 листопада уповноважений президента у справах дітей Микола Кулеба зі своїми дітьми, та й чимало інших ДТП за участі неповнолітніх, примушують замислитися про безпеку транспортування малечі в авто. А як закарпатці перевозять дітей в машинах? У нас завжди стоїть два автокрісла в машині. Одне для меншої дівчинки, там спеціальні ремні кріпляться в автокріслі, друге для старшого, тут вже основним ремнем безпеки автомобіля кріпиться дитина. Коли їдеш з дитином одна, ну як ти дитина не посадиш в крісло, правильно? Ну а як, обов'язково? Все, дитина пристегнутий, мама спокійна. 20 листопада 2019 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Цей новий закон не став для нас якимось обмеженням або чимось новим. Я думаю, всі адекватні батьки до того возили дітей в автокріслах, тому що це перш за все безпека, бо при будь-якій аварії дитина просто вилітає, навіть при невеликій швидкості, вперед і може отримати травми дуже серйозні. До якого віку не знаю, ну що в автокріслах потрібно, так що це знаю. Ну це для їхньої безпеки, бо я думаю, що в наших умовах треба автокрісло обов'язково. Я думаю, безпека дитини краще від крісла, яка його ціна. Ціна автокрісла коливається залежно від виробника, якості і комплектації і, відповідно, віку дитини – від 700 гривень до 6 тисяч. Бувші у використанні теж користуються попитом, адже вони набагато дешевші. Проте в законі не сказано, що обов'язково перевозити дітей у автокріслах. Нещодавно якраз обговорювали цю тему. Ну, це кріплення взагалі нічого не дає, це бутафорія. Це китайці придумали, воно там коштує недорого, але при реальній аварії воно просто розтьовується і дитина вилітає. Ну, якщо ви хочете просто, щоб показати, що у вас що є, щоб штраф не заплатити, не знаю. Можливо, зараз це і можна так, але я думаю, може якісь поправки внесуть, щоб це заборонити, бо в Європі таким користуватись точно не можна. Це все воля случая, яка. Конечно, мы же раньше, когда мы были маленькими, у нас не было тоже автокресел, поэтому это все такое, но как бы кресло, я считаю, что обязательно нужно автокресло деткам. Оскільки напрацьованої практики цього закону немає, то наразі патрульні почнуть з її напрацювання. Під час розгляду справи поліцейські оцінюватимуть усі наявні докази, які можуть бути у справі. Йдеться про перевезення не лише в автокріслах, а й за допомогою спеціальних засобів, котрі дадуть змогу пристебнути дитину за допомогою паска безпеки. Оскільки якщо дитина не досягла певного віку зросту, то сам по собі ремінь при ДТП може ще більше їй нашкодити. Тобто це так звані бустери тощо. Зупинятимуть авто згідно з підставами, визначеними в статті 35 Закону України про національну поліцію. Рейдів не буде, буде реакція на виявлене правопорушення. 510 гривень за перше і 850 за повторне порушення правил перевезення дітей у автотранспорті. Такі штрафні санкції передбачає закон. Якщо йде перевезення дітей менше, відповідно 145 см або не до сили 12-річного віку у транспортних засобах, які спеціально технічну конструкцію облаштовані ремнями безпеки, без відповідних спеціальних засобів, що дають можливість за допомогою відповідних ремнів безпеки пристебнути дитину. А в даному випадку є суперечні, оскільки, по-перше, ні в законі про дорожній рух, ні в постанові Кабміну про право дорожнього не розписано, що таке спецзасоби. Буде банально, але спецзасоби розписано тільки в законі про власну поліцію, що це гумові кийки, кайданки і засоби дратівливої або сезонного характеру. Також постає питання, яким чином поліціянти зможуть визначити вік та зріст дитини. Наприклад, якщо дитині більше 12 років, але її зріст менше 145 сантиметрів. Або навпаки, малеча висока, але віком до 12 років. Чи взагалі водій підвозить чужу дитину? Як себе поводити при зупинці поліціянтам? Правила дорожнього руху чітко передбачено, що саме повинен водій перевозити з документів і не вказано свідоцтво про народження дитини,
адже яким чином визначати його вік, і крім того, у зірці свідоцтва про народження немає фото дитини. Крім того, закони про нас поліції чітко вказано її права, обов'язки, і вона діє в межах статті 19 Конституції України, в межах визначення повноважень, і не вказано, що поліцейські мають право робити виміри. Тим більше, згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність, передбачить, що будь-які засоби міряння мають мати відповідний сертифікат. Таким чином, і ці дії не згоджуються разом з тим, з конвенцією про права дитини. Тобто є реально права колізія. Це не єдина колізія в законодавстві, адже не всі транспортні засоби обладнані пасками безпеки на задніх сидіннях. А якщо беремо теоретично задні сидіння, якщо не передбачено заводовим виготівником, також буде колізія, тому що не передбачено, знову ж таки, що необхідно носити інструкцію банальну, яку з печатком виготовлення виготівника, що конкретно передбачено. Тобто виникне права колізія, і на практиці будуть суперечки між поліцейським та особами, які здійснюють перевезення дітей. Також виникає питання, як перевозити дітей в таксі і хто несе відповідальність за забезпечення всіма необхідними засобами транспортування малолітніх. В наших службах адекватних, де нормальні машини їздять, там є така послуга, і до цього була, що можна сказати, що ви з дитиною, і вони заїжджають в свій офіс, беруть автокрісло, і це нічого додатково не коштує. Тому, думаю, це ніякої проблеми не мало би бути. Без крісла у нас нема. Обов'язково казати, але я чула випадки, що вони їх не хочуть брати, дітей без автокрісла. В них немає автокрісел, відповідно. Аби перевірити, чи можуть забезпечити належне транспортування дітей, телефонуємо в одну із служб ужгородських таксі. Чи є у вас автокрісла? Тому що мені треба перевезти двох дітей, 3 роки і 10 рочків. Так, звичайно, є. А це буде дорожче мені коштувати? Ні. Звичайно, ціна, це не впливає на ціну. Звичайно, всі служби таксі ми не перевіряли, але варто при замовленні уточнити, що ви будете їхати з дітьми. Водії таксі несуть відповідальність на загальних підставах, на громадський транспорт та транспорт, де не передбачено встановлення спеціальних засобів, що дадуть змогу пристебнути дитину, ця відповідальність не поширюється. Поки всі колізії в законодавстві стосовно перевезення дітей у автотранспорті не усунуть, варто скористатися порадами юристів, аби уникнути штрафів. Я би рекомендував мати при собі відповідний документ про відковий ценз дитини, тобто свідоцтво про її відповідне народження. І коли буде така зупинка, так, то записую, що, наприклад, дитина згідно свідоцтва про народження має то стільки-то років. Це якщо теоретично дитини більше 12 років. Якщо менше 12 років, то тут відповідно ставити питання. Якщо поліцейський, писати, що поліцейський на свій погляд візуально визначив відповідно довжину, банально, зріст або вагу відповідно дитини. В такому випадку подавати справу до суду, і це буде доказ того, що це є припущення. А згідно відповідно правопорушення, стаття 7 чітко передбачить, що має діти виключно на підставі закону. Тому ці справи будуться просто банально розсипати в судових засіданнях. Проте варто пам'ятати, що батьки несуть відповідальність за своїх дітей, у тому числі і під час автотранспортування. Тому мають бути самі, перш за все, зацікавлені у безпеці своїх чад.